Доброго дня, вітаю вас з тяжкою перемогою. Розкажіть, як складалася дана гра для вас? Чесно говоря, суперник був тяжкий, непростий. Не ждали такої гри від себе. Вот, ну, старались, всі молодці, грали до останнього. Ну і спасибо супернику за те, що програли. З чим пов'язаний такий складний збір сьогодні? Було тільки дві заміни у вас. Вчора була тяжка гра на X-парке. Вечером, поэтому не все, наверное, смогли восстановиться после игры. Надеюсь, в наступных играх у вас будет больший склад, и мы надеемся хорошую игру в вашей команде побачить також. Спасибо. Дякую вам.